Вітаю, шановні учасники дискусії. Добрий вечір всім, хто дивиться нашу трансляцію. Я Марія Гурська, ведуча телеканалу «Еспресо». Сьогодні маю честь модерувати дискусію «Чорнобильська історія. Як ми говоримо і що думаємо про катастрофу 35 років потому». І ця подія відбувається в межах дискусійного фан-клубу. Проєкт реалізується за підтримки Фонду сприяння демократії посольства США в Україні. 35 роковини аварії на Чорнобильській АЕС відзначаємо цього року в квітні, і в ці дні не лише згадуємо, намагаємося переосмислити цю подію через призму сьогодення, а й говоримо про те, яке відображення вона знайшла в дослідженнях, філософській думці, культурних проєктах. І я хотіла б представити учасників нашої дискусії. Це Олег Бажан, історик та дослідник. Вітаю, пане Олеже. Доброго вечора. Добрий вечір. Тамара Гунберова, літературознавиця, докторка філологічних наук та членкиня ПЕН. Вітаю, пані Тамаро. Також Мирослав Слабошпильський, режисер. Вітаю, Мирославе. Доброго вечора. І Маркіян Камиш, письменник. Вітаю, Маркіяне. Вітання. Тим часом запрошуємо глядачів ставити питання в коментарях до нашої трансляції, а наприкінці в окремому блоці нашої розмови ми відповімо на найцікавіше з них. Отже, ми починаємо. Чорнобильська історія. Як говоримо і що думаємо про катастрофу 35 років потому? І для вступу я хотіла б, щоб наші спікери висловилися про те, що для кожного з них значить Чорнобиль. Чому ця тема є не просто важливою для них, я без перебільшення... Тема життя. Історик Олег Бажан є співавтором книги «Чорнобильське досьє КГБ. Від будівництва до аварії». Ця книга розкриває нові факти про події на ЧАЕС 76-го, також про те, як спецслужби намагалися приховати правду потім. Пане Олеже, я прошу вас розповісти, як сталося, що ви почали працювати над темою Чорнобильської катастрофи, чому для вас це персональна тема? Прошу. Взагалі-то я працюю в Інституті історії України Національної академії наук у відділі, який, власне, займається розробкою архівів радянських спецслужб. І, звичайно, що окрім тематики, пов'язаної із політичними репресіями упродовж всього існування радянської влади, ми також з моїми колегами вивчаємо і історію радянських спецслужб. Звичайно, що останнім часом у нас дуже багато уваги приділено саме репресивно-каральній політиці, а от, власне, діяльності радянських спецслужб і, відповідно, їх підрозділів економічного характеру, на жаль, на цей момент не було досліджено. Багато досліджень є дійсно присвячених 30-40-м рокам, а, власне, періоду 50-80-х років цього не було достатньо висвітлено у літературі. Тому ми захопилися вивченням цієї тематики і, власне, натрапили на так звану літерну справу контррозвідувальної діяльності 6-го управління КДБ. 6-е управління КДБ – це, власне, управління, яке займалося контррозвідувальною діяльністю на економічних, власне, об'єктах. І, власне, через призму вивчення цих документів ми хотіли дослідити про ті катастрофи, які були в Радянському Союзі і які були замовчувані. І от в даному випадку ось ми вийшли на цю багатотомну справу і не вирішили, що її треба оприлюднити і, звичайно, акцентувати увагу на тих моментах, про які ще були невідомі для дослідників. Що ж, дуже цікаво. Будемо далі детальніше знайомитися з основними висновками вашої роботи. Тим часом режисер Мирослав Слабошпильський протягом всього життя працює з чорнобильською темою. І я особисто кілька років працюю в експертній комісії Держкіно. Цілий час бачу серед проєктів, які фігурують в конкурсах, такі різні проєкти з цих чорнобильських хронік Мирослава. Найвідоміший це «Антропоцен», один з найочікуваніших національних фільмів протягом останніх кількох років. Ще «Чорнобильський Робінзон», прекрасний сценарій, який минулого року отримав такий, здається, фінансування
там була складна історія, але я пам'ятаю точно, що цей проєкт був підтриманий експертами. Ну і давній короткий метр з циклу «Україна. Гудьба. Ядерні відходи». Я пам'ятаю, як дивилася його ще студенткою на кінофестивалі «Молодість» в кіно. І, Мирославе, ну от так виходить, що Чорнобиль для вас – це особлива і магнетична дуже тема. За яких обставин і коли це так почало бути? Насправді дуже просто. Для мене зараз головне завдання, як би не розпалякатись дуже довго, тому що дуже багато хочеться сказати. Якщо коротко, я потрапив в Чорнобиль вперше років, мені було там 20 чимось, 90-ті роки, потім повернувся в... Я працював в агентстві «Чорнобиль Інтерінформ», це була така історія при МНС. Потім я... працював, коли над ядерними відходами я почав їздити, це був 12-й рік, ну і потім почав працювати над цим фільмом. За цей час якусь неймовірну кількість ми створили там. Ну, є три готових сценарії. Один – це чорнобильський «Робінзон», який, власне, став причиною там конфлікту з тодішнім там Мінкультом, це ще 99-й, напевно, рік. І два сценарії, які, ви кажете, антропоцени, є ще один, власне, ну, написано, що 20, ще один сценарій, який там я теж думаю комусь віддати, ну, як режисер, тому що це якась, ну, шалена кількість історії, і для мене Чорнобильська зона взагалі є, ну, такою, ну, вся зона, вона є певною моделлю країни, і там не обов'язково України, можливо, України, і там детально можна, ну, власне, оскільки вона компактна, детально можна дослідити там процеси, так би мовити, певного розпаду, починаючи там від модерністського радянського проєкту і якби далі через деіндустріалізацію, всяке таке інше, і завершуючи там повним якби кінцем всього. Тому це, ну, це дуже цікава історія. От. Що ж, дуже цікаво. І теж бачу, що ви були навіть всередині четвертого енергоблоку під час своєї роботи в інформагентстві при МНС. Тож, як найбільше знаєте, про що йдеться. Тож, літературознавиця і доктор філологічних наук Тамара Гундрова є співавтором книги «Чорнобильська бібліотека. Український літературний постмодерн», яку створила під час наукової роботи в Гарвардському українському дослідницькому університеті. Ця книга – це набір текстів, цитат, дискурсів, розгорнених впродовж 90-х років на тему Чорнобиля, і головне – трактує Чорнобиль як точку відліку українського постмодерну. Пані Тамаро, коли починається ваш Чорнобиль, коли ця тема проросла і вкорінилася у вашому серці настільки, що ви присвятили цьому свою наукову діяльність? Прошу. Мікрофон, будь ласка. Ну, я можу сказати, що як у багатьох із нас, Чорнобиль – це для мене і особиста персональна якась історія, і історія пов'язана з фахово, скажімо так, моє професійне зацікавлення. Ну, передусім, Чорнобиль, я думаю, що він став якоюсь точкою відліку для багатьох нових вражень і відчуттів. Я пригадую, що мій син тоді мав 2,5 роки, це було страшно, зізнаюся. І водночас Чорнобиль, мені здається, що він став, так мовити, такою травмою для цілого покоління, зокрема покоління радянських людей тогочасних. І ця травма, фактично, мені здається, вона відчувається ще досі, і робота з пропрацюванням цієї травми, вона є надзвичайно актуальною і важливою. А професійно, саме в 90-ті роки, власне, коли формувалася оця пострадянська література, культурна ситуація, новий світогляд, свідомість і так далі, я задумувалася над тим, як би знайти таку метафору, яка би була такою ємкою, щоб характеризувала загалом весь цей період, весь цей культурний
демонтаж, який відбувався в той час в нашій країні. І водночас вона би містила в собі дуже багато тих понять, які пов'язані з розпадом і з новими формами осмислення, власне, цієї реальності. І для мене такою метафорою, таким символом став Чорнобиль. І звідти виникла ідея так мати, після Чорнобильської бібліотеки. Це, як я намагалася показати, це не тільки, от власне, що це не тільки про Чорнобиль, це те, як Чорнобиль вражає цілу культуру, цілу літературу, цілу нашу свідомість культурну, і виявляється в різних формах, і це насамперед саме оця ідея розпаду, множинності, трансформацій, плинності якоїсь, в якій ми живемо, і в якій, зокрема, якщо ми говоримо про українську культуру, цю пострадянський період, як виходить, власне, з цієї радянської травми, з радянського періоду, саме нова людина, от як вона формується, власне, в цьому процесі. І таким чином народилася моя книжка «Після Чорнобильська бібліотека», яку я теж пов'язала із особливою цією формою якогось постмодернізму українського, саме який вибухає разом із Чорнобилем на окраїнах цього західного ніби світу, і водночас є невідлучною частиною цього світу, цього глобального світу. За мить будемо деталізувати і розкриємо, про що саме йдеться у вашому дослідженні. Тим часом хочу поставити те саме питання Маркіяну Камишу. Це найвідоміший український сталкер Чорнобильської зони відчуження. Принаймні один з найвідоміших, але перш за все талановитий письменник, автор книги, ряду книг про Чорнобильську зону, які потім отримували відзнаки, входили в топи престижних літературних премій, таких як «Книга року BBC» або «Премія еспресо «Вибір читачів». Маркіяне, чому попри те, що ви є людиною покоління постчорнобильського, це настільки... Мене чути? Так. Власне, я є ровесником як аварії, так і української незалежності. Я себе почуваю принаймні так. Я народився у 1988 році, і це для мене дуже персональна сімейна історія. Оскільки мій батько – фізик-ядерник за освітою, за фахом, він працював в Інституті ядерних досліджень. І коли сталася аварія на ЧАЕС, він був ліквідатором, він працював з системою «Шатьор». Востаннє він їздив в Чорнобиль у 1987 році, наскільки мені відомо з документів, які у мене є на руках. І через рік після цього народився я. Власне, Чорнобиль – це одне з перших слів, чи не перше, яке я взагалі пам'ятаю в житті. Мені було роки 3, і я там грався на кухні, а до батька приходили в гості ліквідатори. Ну, у них були ці всі вечірні кухонні розмови під водочкою. Вони говорили про аварію, говорили про минуле. І часто звучало слово «Чорнобиль», я ходив десь там поряд, гуляв, і я чув його. Я ще не зовсім розумів його значення, тобто зовсім не зрозумів. Але потім я виріс, і Чорнобиль саме став для мене оцим, тому що в 20 років приблизно я повернувся, мій батько помер у 2003 році, і після його смерті вже я повернувся на орбіту Чорнобиля, тому що я передусім письменник, і я шукав для себе місце, точку, місце сили, місце енергії. І я зрозумів, що таким місцем є Чорнобильська зона відчуження, це було в 2010 році, і вирішив, що мені для того, аби написати про це щось путнє, потрібно піти туди. Я не розглядав варіант поїхати, тому що і доступу не було, і грошей у мене на це не було, і не було відповідної інфраструктури, мене це відлякувало, і воно попахувало фастфудним туризмом. Мені було це не потрібно. І я думав, що я схожу нелегально один єдиний раз і напишу про це якусь книжку. Вже 11 років я хожу туди як дурний, постійно, систематично, в якийсь рік це десятки разів, в якийсь рік це кілька разів. Народилися книжки «Оформляндія» передусім, «Чормет» про чорнобильських металюг, металістів, які там нелегально пиляли метал і до яких вас не підвели би на жодній офіційній екскурсії. Також «Рязка» про відлюдника. І, власне, всі ці історії, вони так чи інак відрізняються від більшості того, що з'являється в літературі і в інших галузях мистецтва, тим, що я намагаюся не реалізовувати нічого після першого контакту.
Оформляндія – це продукт мого досвіду 2010-2014 року, коли я залазив там у всі ці найдальші місця в зоні відчудження, там як хутор Золотніїв або Денисович, звідки фотографій не було ні в кого, там всіх експертів зони, я не бачив жодної фотографії в інтернеті. І ми туди йшли, ми дивилися, що там, ми намагалися знайти оте відчудження в зоні. Я думаю, а що ви знайшли там? Ми поговоримо вже за мить, це буде окремим блоком нашої сьогоднішньої розмови. Перед тим, як перейдемо до наступної частини, дуже коротко скажу, що Чорнобиль – це і моя особиста історія. Коли вибухнув Чорнобиль, мені було 3 роки, мене з бабусею відправили на курорт. Там в цей час мій батько Володимир Петранюк, директор Київського театру «Дзеркало», тоді «Червоний барабан», вирушив в Чорнобиль разом з акторами грати вистави для пожежників і військових, які ліквідовували наслідки аварії на ЧАЕС. І через роки після тих концертів рідний брат мого батька, актор і композитор Віталій Петранюк, помер від раку. Тож це і для мене дуже особиста тема. Що ж, після цього виступу давайте перейдемо до основної частини нашої дискусії. Я пропоную почати з переосмислення історії. Отже, є щонайменше 2 історії Чорнобильської катастрофи – радянська і українська. Однак, що ми знаємо про Чорнобиль сьогодні? Що пам'ятаємо про нього і чому головне важливо перезавантажити цю пам'ять? Це буде першим питанням нашої дискусії, і ми розпочнемо аналізувати з істориком, я нагадаю, співавтором книги «Чорнобильське досьє КГБ» Олегом Бажаном. Пане Олеже, радянська влада брехала про вибух, що спричинило 6 смертей. Брехали про катастрофу роками радянська історія та наука, однак наскільки це змінилося сьогодні? Що ми знаємо? Чи знаємо ми достеменно, що насправді трапилося на ЧАЕС і хто винен у страшній трагедії? Достеменно ми, звичайно, не можемо і на сьогодні вказати так досить чітко про причини, обставини аварії, але я хочу зауважити про те, що, наприклад, коли ви зауважили про радянське бачення катастрофи, то дійсно довгий час з самого вибуху на Чорнобилі з 86-го року до розвалу Радянського Союзу побутувала думка, яку постійно власне утверджували, про те, що причиною це аварії було, звісно, недостатньо ретельно проведений експеримент у Чорнобильській атомній електростанції. І, власне, халатність і несумлінна поведінка керівництва, адміністрації, інженерів атомної електростанції. Але після того, як розвалився Радянський Союз, коли ми вже мали доступ до документів, то, звичайно, тепер вже переглянули складові цієї катастрофи. І на сьогоднішній день ми можемо сказати про те, що з такими складовими Чорнобильської катастрофи є. Це конструкторські, потім експлуатаційні, і саме головне, що на основі цих досліджень і документів із Чорнобильського досьє КГБ ми можемо сказати, це організаційно-управлінські. Конструкторські – це йшлося про те, що реактор РБМК 1000, він був недосконалий. І про це КДБ зауважував на початку 80-х років. Якщо ми говоримо про експлуатаційні, то дійсно ми говоримо і про те, що в той період часу, коли функціонувала Чорнобильська АЕС, була низька культура, по суті, праці самих співробітників і інженерів. Так, ми можемо говорити про певну безвідповідальність саме персоналу Чорнобильської АЕС. Пане Олеже, якщо підсумувати, то бракоробство і халатність характерні для всіх сфер в Радянському Союзі. Тобто така страшна плата за ті часи. 28 квітня український науковий центр Гарвардського університету презентуватиме ґрунтовне дослідження, присвячене Чорнобильській темі. І ось директор цього наукового центру, професор Гарварду Сергій Плохій, заявив, що науковці намагаються дослідити вплив Чорнобиля на суспільні процеси, економіку, демографію, народжуваність, смертність, хвороби і так далі. Що використовується підхід, раніше застосований під час роботи над атласом Голодомору та атласом сучасної України, війни та біженців. Давайте спробуємо проаналізувати, що може пов'язувати Чорнобиль і Голодомор, і навіть більше. Чорнобиль
Голодомор і Донбас, чому вплив Чорнобилю до наших днів настільки недосліджений? Ну, якщо говорити і про взаємопов'язаність Голодомору, Чорнобильської трагедії і подій на Донбасі, то, звичайно, ми можемо говорити, що саме ці трагічні сторінки в історії України, це все пов'язано, власне, з тими соціальними конфліктами і з усвідомленням саме загрози життєдіяльності українського народу. Тобто, якщо ми говоримо і можемо порівнювати, наприклад, війна на Сході і Голодомор і Чорнобиль, то це, перш за все, переміщення великих мас населення, так, які ми бачимо і в період Голодомору 32-го років, і в період Чорнобиля, бо ми знаємо, що саме із зони Чорнобиля було евакуйовано близько 100 тисяч. Проблема біженців, яка зараз, власне, турбує український соціум в умовах російсько-української війни. Якщо говорити і про якийсь зв'язок Голодомор і Чорнобиль, то це, по суті, вершники апокаліпсиса. Це, по суті, люди це сприймали як певну фабрику смерті, що була, по суті, в часи Сталіна і ось на світанку Горбачовської перебудови. За документами, коли КДБ моніторило громадську думку, то я натрапив на таке висловлювання, яке потрапило у доповідні записки КДБ, що доцент Української сільськогосподарської академії Григорій Калиновський характеризував саме Чорнобильську катастрофу як геноцид українського народу. Він говорив, це цитую, ці кацапи в 33-му році не заморили голодом, то хочуть нас, по суті, заморити і вбити атомом. Тобто, дякую, пане Олеже. Така асоціація була, дійсно, що це направлено саме проти українського народу. Зараз цю тему ще детальніше буде. Шостого ВСРСР ще був популярний слоган «Хай живе КПРС на Чорнобильській АЕС». Радянські громадяни дізнавалися про катастрофу від тих, хто слухав заборонене тоді Радіо Свобода. І ті, хто не слухав це радіо раніше, масово ставали його слухачами. От Оксана Забушка говорить, що Чорнобиль довів, що є сили страшніші, ніж КДБ. Ну і останній генсек СРСР Михайло Горбачов після розпаду Союзу сказав, що саме Чорнобиль зруйнував СРСР, країну, в основі якої лежала брехня. Чи можемо ми говорити, що ця катастрофа стала не лише кінцем радянської епохи, а й, як не парадоксально, дала старт незалежній Україні? Так, можна погодитися з цим твердженням, тому що колапс СРСР був частково пов'язаний із Чорнобилем. Бо, знову ж таки, після ліквідації Чорнобильської аварії у загальносоюзному бюджеті утворилася дірка у 100 мільярдів карбованців, рублів. І, звичайно, після цього Горбачов вже вирішив на 1987 рік повністю зосередитися на тих політичних реформах, які в кінцевому результаті призвели до відокремлення партії від держави і до інших, скажімо, позитивних зрушень у суспільно-політичному житті. Дійсно, можна погодитися з думкою Оксани Забушко про те, що Чорнобиль, по суті, зняв страх перед радянською системою. Так сталося, що тоді боялися більше радіації, ніж КДБ. І тому в той час люди почали висловлюватись, обурюватися. Ми спостерігаємо це зростання опозиційних настроїв. І якщо подивитися, проаналізувати ситуацію в країні, то саме перший несанкціонований мітинг, який відбувся саме на річницю Чорнобильської катастрофи у квітні 1988 року, він відбувся саме під екологічними гаслами. Якщо ми згадаємо Народний рух України, то саме в його програмних документах ми бачимо дуже багато таких от питань, які пов'язані саме з екологією. Тому ми можемо говорити, що Чорнобильська катастрофа, вона стала, так би мовити, певним цементом і, можливо, політично об'єднала
Так, от оця чорнобильська проблема стала центральною темою суспільно-політичного життя 80-х, початку 90-х років, і в кінцевому результаті от призвела до того, що по суті українці проголосували за незалежність. Дякую, пане Олеже. Ми повернемось до цієї теми, зокрема до зеленого напрямку в політиці, чому так слабо представлений він сьогодні у нашому політичному ландшафті. Тим часом можу додати до цієї тези про те, що Володимир Чайс економічно поховав СРСР, власний досвід з моменту нашої моєї підготовки до цієї нашої дискусії. От я дивилася ряд інтерв'ю, читала аналітику і вийшла ввечері погуляти центром Києва. Я вже багато років живу в Шевченківському районі і під час прогулянки зазвичай виходжу на Львівську площу. І ось там є такий величезний монстр недобут праворуч, який примикає до житлового корпусу Академії наук. І не знаю, чому так сталося, що я саме вчора ввечері вирішила вперше поцікавитися, чому ця недобудова, власне, з'явилася і що це за будівля. Ми, зазвичай, знаходимося в такому дуже динамічному якби, житті, кудись біжимо і не звертаємо уваги на такі речі, які цілий час є перед нашими очима. Я можу точно стверджувати, що я щонайменше тисячу разів бувала на цій площі в своєму житті, тим більше, що я киянка, я тут народилася. Але от це таке откровення, що власне це радянський проєкт корпусу театрального інституту Карпенко-Карова, який був вже майже завершений 86-го, коли кошти спрямовані на це будівництво були терміново вийняті і перенаправлені на ліквідацію катастрофи в Чорнобилі. А вже невдовзі розвалився Союз, і тепер цю вже непридатну будівлю фактично не можуть демонтувати, тому що ніхто не міг припустити, що її потрібно буде демонтовувати. Тепер це можливо зробити тільки з застосуванням безвібраційних технологій демонтажу. І ось така огидна будівля вже протягом всієї нашого періоду незалежності стирчить в центрі міста і теж є нам нагадуванням про Чорнобиль. Здається, що Чорнобиль далеко, що він десь в минулому за колючим дротом у мертвій зоні свідомості, в іншому всесвіті, але він тут, за нашими вікнами і всередині нас. Нагадаю, що наприкінці в окремому блоці нашої розмови ми відповімо на найцікавіше з них, і зараз хотіла б, щоб ми спробували власне розібратися детальніше у тому, як Чорнобиль впливає на сучасне мислення, яку роль відіграє у формуванні національної ідеї. І я прошу висловитися на цю тему пані Тамару Гунтрову. Пані Тамаро, перш за все, ми говорили про роль Чорнобилю в розпаді СРСР, який створив передумови нашої незалежності. Однак Ліна Костенко, яка багато працювала в зоні як член експедиції по збереженню пам'яті чорнобильської культури, сама народилася на території близькій до Чорнобиля, говорить про це місце як про місце, де померла Україна. То що ж це за місце? Чорнобиль – це точка старту чи пункт неповернення? Дякую. Я продовжу, власне, про те, що вже говорив пан Олег. Справді, Чорнобиль і Чорнобильська аварія були тим величезним якимось стимулом, який пришвидшив виникнення перебудови, про це створюючи своєрідний міф, так би мовити, говорив і Горбачов. Але, крім того, Чорнобиль став тим каталізатором якимсь і став тим двигуном, який значною мірою і сприяв виникненню незалежної України. Справді, як вже теж бачите, цитую пана Олега, він сказав про те, що радіація стала сильніша і страшніша за КДБ, і очевидно, так справді й було. Мені здається, саме тому, що Чорнобиль ударив і заторкнув кожну людину персонально. Тобто це не була велика якась, так би мовити, ідеологія, але це те, що йшлось, що стосувалося виживання тебе, твоєї дитини, твоєї родини і так далі. Тобто тут були різні чинники, і біологічні питання виживання, і емоційні, і когнітивні, тому що це був якийсь такий шок, в який ми раптом усі потрапили, і ми не знали, як взагалі, як це можна осмислити. Недаремно різні філософи говорять про те, що
Це криза і нашої свідомості, і криза суспільства, і матеріалів атомних, так би мовити, як таких, атомної енергії. І от, власне, саме Чорнобиль, мені здається, що він став це таким каталізатором українського незалежного руху, саме через те, що він став одним із лозунгів народного руху. Саме народний рух і саме шістдесятники, я хотіла про це особливо наголосити, були тим поколінням і тими людьми, які взяли Чорнобиль як так мовити, такий важливу дуже ідею для того, щоб розгорнути таку антиколоніальну якусь ідею, яка допомогла в встановленні і загалом утвердженні, так мовити, незалежної України. Саме Ліна Костенко і Яворівський, який недавно зовсім пішов на днях від нас, він був головою такої комісії Чорнобильської, і Драчі, Павличко, і Сверстюк, і всі інші, вони всі почали, так мовити, бити тривогу, і Чорнобиль саме з їхньої подачі, в їхньому розумінні набуває такого глобального якогось забарвлення передусім. Йдеться про те, що саме Чорнобиль вони пов'язують із духовною кризою України, з національною кризою, з колоніальною кризою і так далі, і так далі. От, тобто це той пункт, так мовити, та ідея, яка об'єднує ціле суспільство. Водночас треба сказати, що це до певної міри відіграло свою позитивну роль, скажімо, в здобутті української незалежності. Але з часом це перетворилось на своєрідну пастку, яка, мені здається, все більше втягувала Україну в цю пастку віктимізації, що ми є тільки жертвами. Ось тут я попрошу вас детальніше розкрити це поняття духовного Чорнобилю і проблему катастрофічного мислення, про яку також, яку я читала в ваших статтях, але побачила це також, про це багато більше Тімоті Снайдер, як про інструмент таких неототалітарних режимів, зокрема в сучасній Росії. Чи можемо ми сказати, що це катастрофічне мислення, такий елемент нашої свідомості і сьогодні, що це така вагома перешкода в побудові ефективної демократії, такий подарунок з минулого, з радянських часів? Ну, власне, духовний Чорнобиль – це справді така ціла не тільки фраза, але це тип якоїсь свідомості гуманітарної кризи. До речі, про це завжди говорила, на цьому наполягала Ліна Костенко. І сприйняла це Чорнобиль і Чорнобильську аварію, вона сприймала і, власне, показувала її як цілу екзистенційну, так би мовити, національну трагедію. Йшлося про, як вона говорить, про руйнування цілої української цивілізації, оскільки там величезна ця територія прадавньої України, прадавньої цивілізації, культура Поліщуків і так далі, вона була загрожена і вона була знищена. До речі, справді там величезна частина цього набутку культурного спадку, саме в цій Чорнобильській зоні і прилеглих частинах, яка ну, так мовити, як материк, так би мовити, такий, яка зникає і розпадається. Тільки завдяки великим ентузіастам, я згадаю тут Ростислава Миляшка і цілі його експедиції, пов'язані із збереженням культурної спадщини Чорнобильської зони, вони власне визбирують ці артефакти, ці культурні речі, які стосуються власне цієї території. От. І власне це, як Ліна Костенко справді говорить про те, що це цивілізаційна, так би мовити, травма якась для України. Власне, коли, як я вже почала говорити, власне, що це сприйняття себе жертвою і жертвою, яка є такою непоправною, якою такою апокаліптичною, так би мовити, національно екзистенційною травмою, з якої нема виходу, як це, наприклад, осмислюється, показує, зокрема, Ліна Костенко, містить і певні свої недоліки, певні свої пастки, оскільки вона справді не дозволяє вийти поза межі цієї травми, не дозволяє сприйняти це і зрозуміти це критично. І в певному сенсі вона може використовуватися справді як засіб, так мовити, такого неототалітарного чи якогось неоколоніального якогось замикання в цій пастці, так мовити, віктимізації у пастці цієї жертви, в статусі цієї жертви. Я знаю, що
Мушу сказати, що в Україні якось досить довго загалом Чорнобиль справді сприймався в категоріях саможертви. Ми всі вважали, що наше здоров'я загрожене Чорнобилем, і досі багато хто так вважає. І що взагалі всі біди, які тільки можна зрозуміти, це біди, які породжені Чорнобилем. Між тим, очевидно, воно не так. І мені здається, і це є дуже позитивним моментом, що Чорнобиль теж показав і став зоною не тільки відчуження, але й зоною такої солідарності, яка показала, як і переборення Чорнобильської аварії показало, власне, оцю солідарність нашу з цілим світом і цілого світу з нами. Воно допомогло вийти поза межі нашої замкнутості. Ми стали відомі у світі через Чорнобиль, але це не означає тільки наш недолік, як такий, бо багато хто так сприймає. Так? Ми маємо що сказати світу, тому що ми вже навчилися до певної міри з допомогою інших якимось чином, так мовити, переборювати ці великі катастрофи, якісь такі глобального такого характеру. І мені здається, що саме переборення такого катастрофізму, а тут, розумієте, вже здається, пан Мирослав говорив про те, що Чорнобиль – це невелика, це нібито зона, але це майданчик той, який показує дуже багато різних процесів і явищ, які відбуваються в цілій Україні. Чорнобиль до певної міри випробовує нас усіх на здатність до виживання, до переборення труднощів, до пошуку, як мовити, оцих нових форм тієї ж самої солідарності. І в цьому відношенні Чорнобиль справді є так мовити, таким двигуном і майданчиком для того, щоб ми почали думати про майбутнє, не замикатися в минулому, думати про майбутнє, вчитися жити в цьому великому глобальному світі, який, так мовити, дає нам і свої уроки, який загрожує нам, але багато чого теж навчає. Дякую, пані Тамаро. Наш якір і наш двигун, як використовувати, вирішувати нам, про це будемо далі говорити. Тим часом хотіла перейти до наступного аспекту нашої дискусії, а саме спробуємо розібратися, що говорить сучасна українська культура через тему Чорнобиля. Художниця українського Полісся Марія Примаченко має цикл малюнків загадкових тварин «Чорнобильський бестіарій». Це видра з людським обличчям, лев'ячою гривою, корова зі щупальцями, інші. Вчені університету Південної Кароліни досліджували в наші дні Чорнобильське Полісся. BBC. Що мене особисто дуже втішило, це висновки науковців про те, що природа має здатність відновлюватися і все, напевно, буде добре. Щоправда, для цього, звісно ж, знадобиться час. Популяції повертаються до норми після зникнення цих мутагенів, розпадаються радіонукліди, і здорові тварини, рослини реколонізують відповідні території. Тим не менше, Чорнобиль лякає нас і досі, про це говорить соціологія, 70% українців, за даними Інституту Гарченина, бояться нових техногенних катастроф з пам'яті про Чорнобиль. Але не менш страшною часом є реальність навколо нас. Деякі експерти вважають, що Марія Примаченко не справжніх тварин малювала, а натякала на певних людей, на дії влади, на суспільні процеси, які відбувалися, які їй довелося пережити. Після аварії на ЧАЕС вона лишилася жити і працювати в зоні відчуження. Зону добре знає Маркіян Камиш. В сукупності, якщо я не помиляюся, більше року ви провели там маркіяни, щоб рахувати у ці дні, принаймні так пише українська Вікіпедія. Чи страшний Чорнобиль, коли опиняєшся з ним сам на сам? Чи вважаєте ви, що Чорнобиль – це український хорор, чи горор – це по інший бік колючого дроту, там, де зараз ми з вами знаходимося? Дякую за запитання. Ну, передусім, особисто для мене це унікальний майданчик, це навіть не майданчик, це нескінченне джерело для натхнення і поезії. Тому що більшість моїх досліджень – це мандрівка всередину себе. Я насправді надихався при написанні у Фермляндії прекрасною, неймовірною книжкою «Серце пітьми» Джозефа Конрада. І, власне, там я знайшов в зоні відчудження і дім душі, і серце пітьми водночас. І в якийсь момент я зрозумів, що я перестав просто-напросто намагатися від цієї теми відійти. Я зрозумів, що це моя гора і тінь моєї гори, і я в тіні цієї гори живу. Я був в Непалі, з дружиною ми довго доволі там мандрували, і я бачив в селі людей, які живуть, от у них таке розташування, що вони живуть там біля ущелини, і там доволі часто тінь. І я питав у людей, от чому ви тут живете? Це ж тінь і т.д. і т.п.
І він мені каже, ти знаєш, це моя гора, і це тінь моєї гори. І в якийсь момент я зрозумів, що поезія нескінченного болота і всі ці смарагдові медузи, які мене в якийсь момент почали оточувати, вони надихають мене творити знову і знову. І моє письмо про зону, воно лаконізується і лаконізується. Якщо раніше я думав про якісь книжки, то зараз в мене почали з'являтися вірші про цю зону відчуження. І я розумію, що поезія – це найлаконічніша, найдовершеніша форма вираження цієї зони відчуження. Але повертаючись до суворої реальності, тут я можу сказати, власне, про мою повість «Чормет». Коли я написав цю повість про нелегальних металюг в зоні відчуження, людей доволі маргінальних, які там збирають, цуплять цей металолом, також з реального досвіду, внаслідок візитів кількох, там 6 чи 7, я не пам'ятаю точно, тут достатньо для того, аби написати цю повість, на Янів, в тому числі, та на інші їхні бази, і проведення часу з ними, з відповідним там антуражем і т.д. і т.п. І коли я написав цю книжку, мені зненацька хтось сказав, що це чорнуха. Мені тоді стало смішно, тому що насправді я там дуже серйозно згладив там, тому що я не акцентував там на якомусь натуралізмі. Я хотів передати специфікацію цього маленького ядерного поселення прямо біля Прип'яті, там в 800 метрах від КПП, яке живе з того, що воно знаходить залізяки біля рудого лісу, буквально рудого лісу. А також елементи четвертого блоку ЧАЕС і турбіни, погнуті вибухом, і розпилює їх на металолом та сувенір. Тоді я, можливо, ще повністю не усвідомлював, що це насправді пуліцерівський матеріал, якщо б це писав якийсь американський журналіст. І я навіть не зробив репортажа, там, звісно, фотографії є у моїх друзів, фотографів достатньо, які там були разом зі мною. Але потім я зрозумів, що, можливо, це і добре, тому що після цих янівських металюг, яких там більше вже нема, наскільки мені відомо, залишилася тільки повість «Чормет», яка, власне, війшла в цю мою нову книжку, збірку лаконізованих творів про зону відчуження «Оформляння Чорметрязка». Наскільки це лякає, я не знаю, але принаймні це наштовхувало мене до думки, що ці металюги, ці люди, які цуплять радіоактивний метал, вони нагадують мені палеолітичних збирачів та мисливців. Тому так, можливо, це є в цьому якийсь елемент хорору, анахронізму, це ніби екскурсія в минуле, а ніби і насправді, як звичайна Україна, яка насправді є не тільки в Чорнобилі. Тому що всі ці люки, на яких почали писати, крадіжка люку карається, каналізаційного люку карається за законом, це вже симптом, мабуть, сучасності. І в Чорнобильській його специфікації я дуже щасливий, що в мене була можливість, власне, про це написати і розказати в повісті «Чормет». Тобто, коли ви звертаєтеся до читача через свої книги, ви фактично запрошуєте його в екскурсію зоною відчуження, де ви є гідом, який робить мандрівку цікавішою і пронизує її власним досвідом. Ви не чекаєте там реальність. Я думаю, що передусім мені йдеться про літературу, хоча вона і базована на моєму реальному досвіді, це нормально для молодої людини, там, якій було до 30, коли вона все це писала. Але передусім мені йдеться про літературу і дійсно подарувати людям досвід, який прожив я, тому що не кожен. Людина може приїхати на автобусі в зону, нормально, яка зацікавиться, або сходити навіть пішки один раз в зону відчуження нелегально. Але вона не буде ходити туди стільки, скільки я. І от, деякі моменти, деякі відчуття різності ваги повітря в різних місцях зони, деякі дрібнички, які стають неймовірно цінними, звуки, якісь ракурси, вони відкриваються тільки після 10-го, 20-го, 30-го разу. Вони відкриваються постійно, по-новому. І чим далі я туди ходжу, тим більше я для себе відкриваю. І саме оце, те, чим ніхто інший, по суті, нормальні люди, як ми жартуємо там в середовищі таких дослідників зони, нормальні люди такою фігнею не будуть займатися, вибачте мене. Але я намагаюся з цього витягнути весь досвід, весь емоційний потенціал і виплеснути його на папір в максимально лаконічній формі, аби передати якомога більше досвіду людям, які будуть читати мої книжки.
Ви сказали нам не все, але ми далі будемо заглиблюватися у розумінні того, чого, власне, ви шукаєте в зоні відчуження і за чим запрошуєте туди свою аудиторію, за яким досвідом. Ну, а тим часом, говорячи про кіно і театр, про мистецтво, як воно рефлектує тему Чорнобиля, кіносценарій Мирослава Слабошпицького «Чорнобильський Робінзон» розповідає про чоловіка, який тікав не з зони, а в неї. Від світу, який є навколо нас, принаймні так я запам'ятала цей твір, спочатку від радянської системи, де не було місця індивідууму та одиниці, а потім від сучасного світу з його дорогими іномарками, брендовим одягом і законом, який діє на боці обраних. Мирослава, ну, сценарій написаний на початку 2000-х, наскільки це продовжує бути актуальним для вас? І про що плануєте говорити з глядачем у антропоцені? Про що аудиторія має ця робота промовляти? Прошу. Чорнобильський Робінзон насправді написаний в 99-му році, і він, ну, був, так би мовити, з ідеологічних причин за... Ну, я не дістав підтримки від держави тоді свого часу і вимушений був виїхати з України і якби шукати реалізації де-небудь інше, тому що державі було не до цього. Тоді це, значить, тоді головно, тоді важливо там було, дуже мало грошей виділялось на культуру, і важливо було негайно зняти фільми, значить, там про те, що там, я не знаю, Богдан Хмельницький сказав там гетьману Мазепі, тому що якби вони от ще були живі, Богдан Хмельницький, гетьман Мазепа, і треба було встигнути їх зняти. На 100 років пізніше вже було пізно. Я хотів би трошки погодитися і заперечити якби своїм колегам. Це стосується фільмів, в першу чергу, я колишній член Шевченківського комітету, нинішнім членом Шевченківського комітету, він з ініціаторів висування серіалу Грега Мізіна «Чорнобиль» HBO на Шевченківську премію. Я пережив велику фрустрацію, що він не був нагороджений. Тому що я вважаю, дивна історія, знаєте, кінематографічна апропріація Чорнобиля в Україні, вона так і не відбулася. І я думаю, є низка причин, але одна з яких в тому, що якби там в брошурі в фундаментальній праці «Інтегральний націоналізм» Дмитра Донцова якби ніяк не сформульована наша позиція з цього приводу. І я не зовсім згодний з порівнянням, я кажу в категоріях суто естетичних, я не знаюся там в історії, в ядерній фізиці, таке інше, там з порівнянням з, скажімо, з Голодомором чи з війною, тому що, ну, якщо інформаційно, естетично, війна б'є, ну, тобто, війна б'є Чорнобиль, і, ну, і в Чорнобилі, в Чорнобилі, час Чорнобильського лиха одночасно загинуло менше людей, ніж в бою. Власне, так що, ну, я би не порівнював, тим більше з Голодомором, які пережили мої, значить, батьки, таке інше. І я сприймаю Чорнобиль, це мене зачаровує, як там зачаровує мистецтво, там, я не знаю, там радянський бруталізм, скажімо, або там готіка, або Босх. Я не думаю, що люди стали боятися, знаєте, радіації більше, ніж КДБ. Та ні, ніхто не знав, що таке ця радіація. Вони, ну, стали боятися пізніше, можливо, але тоді, та ні. І потім, якщо говорити про місто Прип'ять, де я був, я знаю людей там звідти, і там існувала студія «Прип'ять фільм», така, значить, і місто Прип'ять, це було таке, ну, знаєте, такий тріумф такого радянського модернізаційного проєкту. В тому розумінні, що це була абсолютно модна штука «Атом», який зараз теж є маргіналізований, тому що «Атом», атомна енергія, атомні ракети – це від 50-х і до кінця Радянського Союзу це було те ж саме, що Ілон Маск, Тесла зараз. Зараз взагалі атомна тема є маргіналізованою. От. Місто молодих людей, там, молодої архітектури, великого соціального забезпечення. І ця катастрофа, вона, власне, ну, от з'явилася таким, напевне, ну, таким великим вибухом, але, ну, я би, умовно кажучи, відносив би безумовно, естетично, я би розділяв Чорнобильську катастрофу і
і життя Чорнобильської зони після. Тому що Чорнобильську катастрофу я б умовно відносив би до історії СРСР і якби закривав би там, як історію Римської імперії. Тому що ліквідовували їх теж велика общність, совєтський народ, ну, власне. І, ну, то вже так чи інакше, якщо є там Міністерство вугільної промисловості, да, вугілля добувають в Донецьку чи в Червонограді, але Міністерство знаходиться в Києві. Точно так же Курчатник і Міністерство, значить, атомної енергетики, воно перебувало в Москві, коли існував Радянський Союз. І так чи інакше, там багато, ну, менеджмент ліквідації також здійснювався, маю на увазі суто атомний, там була неймовірна кількість ліквідаторів, наукових і таке інше, саме з центру, які потім поступово зникли. Багато, до речі, смірювалися і залишилися тут. Тому я для себе ділю ці дві речі, і я не займаюся абсолютно катастрофою, тому що, ну, власне, я ж кажу, ну, про неї багато чого відомо, і її важко відтворити в якихось, скажімо, важко присвоїти, тому що вона візуально, естетично, якби це радянська подія, і ліквідація радянська подія, і кращі фільми, які якби про неї зроблені, будь це Чорнобиль, чи будь це «Розпад» Михайла Бєлікова, прекрасний фільм українського режисера, він знятий в 90-му році, це теж все-таки радянське кіно. От. А територіально і створення оцієї потрясаючої історії, це вже, власне, є предметом моїх досліджень, тобто життя людей на постапокаліптичній території, при тому людей різних. Це є селяни, це є люди, які там з вищою технічною освітою, які здійснюють менеджмент цього об'єкту і таке інше. І це, власне, для мене тому зона є там певною моделлю України в цьому розумінні. Але я ж кажу, що я би розділяв ці два поняття. Ну, от, власне. Дякую. Дякую, Мирославе. І перед тим, як ми перейдемо до глибшого аналізу, власне, теми аспекту Чорнобиля і пропаганди, і поговоримо детальніше про серіал HBO і російську відповідь на цей твір, я хотіла б, щоб підсумували цю частину нашої дискусії саме пані Тамара Бундерова. І ось, пані Тамаро, ми бачимо, що є різні думки щодо того, щодо впливу Чорнобилю на нашу історію. Хтось, як Олег Бажан, вважає, що дійсно він спричинив розпад СРСР через зміну свідомості людей. Хтось, як Мирослав, так не вважає. Але, тим не менше, чи можемо ми сказати, що Чорнобиль – це осмислена через мистецтво травма і тому запобіжна? Завжди буде через розкриття архіви, так що ця пам'ять буде завжди нагадувати нам про ціну, яку платять суспільства, нездатні захистити своє право на свободу. І чи достатньо ми працюємо саме з цим аспектом? Прошу вам слово. Мікрофон, будь ласка, включіть мікрофон. Пані Тамаро, я вже зрозуміла вас. Ну, підсумовувати я не хочу, бо я, кожен з нас має своє уявлення, і найголовніше, що я думаю, що кожен з нас має це питання для себе і намагається дати на нього відповідь. Справді, безперечно, що Чорнобильська аварія пов'язана справді з Радянським Союзом, і це такий, так би мовити, кінець, який означав, наприклад, для мене особисто, це не тільки якась технологічна криза, скажімо, це та політична криза, але значною мірою це саме криза цього суспільства брехні. От, власне, про це, здається, Забужко сказала. Тому що, звичайно, що ми опинилися, власне, після самого Чорнобиля в такому якомусь вакуумі інформаційному, ми не знали, що відбувається навколо нас. Я, очевидно, чула і читала про те, що людей, яких вивозили з зони, їм теж ніхто нічого не говорив. Тобто ми всі були, так мовити, такими об'єктами, щодо яких відбувалося якесь насильство. Це насильство інформаційне, це насильство фізичне навіть, оце виселення, скажімо.
І найголовніше, що знання цього, воно вдарило, але воно приходить пізніше. От, власне, я хотіла сказати, що з надзвичайним зацікавленням я переглядаю ці фонди, ці досьє, чорнобильські досьє, які видає пан Олег, де видає Інститут історії, тому що тут я бачу інший бік, так би мовити, того всього. Я бачу цю подвійну реальність того часу. З одного боку, це офіційна, де нас годували фейками, так мовити, інформаційними про те, що все нормально, і нам нічого не говорив. А з іншого боку, я читаю справді про те, як працювали служби, як вишукували тих людей, які, як вони говорили тоді, сіяли паніку, як обробляли закордонні делегації, як намагалися на зовнішній світ подати інформацію приховану про те, що все тут добре, все нормально. І це надзвичайно цікавий, так мовити, зразок того, як ми можемо уявити собі, побачити, як співіснують оці дві реальності, так мовити, радянська офіційна побудована на брехні, на контролі. І інша та, власне, яка проявляє, як цей контроль здійснювався. Так що в цьому відношенні мені здається, що Чорнобиль є надзвичайно ємкою такою річчю якоюсь, розумієте, яке показує, який є таким своєрідним вікном чи оптикою, яка дозволяє побачити, як функціонує оцей пізньорадянська система. Так? От, з іншого боку, вона треба віддати належне, що в ній в ліквідації аварії були задіяні справді великі сили цього Союзу. Так? Я не знаю, чи могла би якась окрема республіка справитися з тим, тому що тут були там якісь шахтарі з Казахстану, там те звідтіля привозилося, це величезні сили були кинуті на те все, на переборення. Хоча з іншого боку, звичайно, я пригадую, як мої знайомі фізики, які працювали там з Інституту ядерних досліджень, як вони говорили про те, що відбувається монополізація цього знання, навіть наукового якогось знання, оцих всіх, так мовити, наукових відкриттів і роботи з цими матеріалами, тому що це все йде в центр, так мовити, це московські, так мовити, вчені, вони мають, так мовити, першість у цьому всьому. Знову ж таки, відчувалося, і це, я думаю, що навіть на рівні партійному вже відчувалося, почався розкол між партійною елітою, так мовити, верхівкою тою, яка сиділа в Москві, і тією, яка була тут в Україні, які все-таки були пов'язані з цією землею. Тобто це все надзвичайно цікаві, так би мовити, речі, які справді говорять про те, що я не заторкую, тобто, що мені хочеться сказати, що Чорнобиль, і мені здається, є це для нас важливо дуже, що ми повинні би зрозуміти, що Чорнобиль – це справді глобальна така річ. Знаєте, Чорнобиль, який багато чому вчить і в плані, так мовити, політичному, і в плані... Ось, власне, пані Тамаро, чи є ця пам'ять про Чорнобиль, правда про нього, таким запобіжником від втрати свободи? Так, чим більше ми знаємо, власне, як все це відбувалося, але не тим способом, щоб знайти винних. Ви знаєте, ми на різних етапах намагалися знайти винних. Хто винний, конкретно винний, кого посадити за це все. Розумієте, це виглядає досить наївно, тому що винні багато хто і винні всі ми за те, що сталося. Так? Вона ця цивілізація, яка гналася за тими всіма прогресом, скажімо, і всім іншим. Винна ця політична система, винна ця ізоляція, винна ця система брехні, яка побудована на ній. От. Винна, зрештою, але це, як ви говорите, такий запобіжник. Ну, я би сказала те, що Чорнобиль справді дає уроки. Питання в тому, щоб ми прислухалися до цих уроків, щоб ми їх зрозуміли. І мені здається, що надзвичайно Чорнобиль загострив це от питання справді про атомну енергію по цілому світу, так мовити, та ми це знаємо. Чорнобиль підняв і фактично, можна сказати, в такому епіцентрі оцього і розмови про екосистему, про екологічне гуманітарне ставлення до природи, до те, що не можна з неї все витаскувати, так мовити, що є межі нашого пізнання, що ми повинні бути дуже толерантними, так мовити, до нього. Так? І ще мені дуже хотілося би сказати теж так само, що
Чорнобиль, ми до певної міри, відходячи від Чорнобиля, ми забуваємо Чорнобиль, саме людську жертву, людську ціну, власне, того Чорнобиля. Ми мало говоримо і згадуємо про тих пожежників, які загинули там. Я була восени в Чорнобильській зоні, і там, здається, саморобний пам'ятник пожежникам стоїть, який вшановує їхню пам'ять. Ви можете собі уявити, що ми не спромоглися за ці всі роки для того, щоб цей пам'ятник там у зоні побудувати. І водночас я захоплююся тими людьми, які там кожного дня працюють, які сприймають за нормальне життя своє там перебування, щоб це нормально функціонувало і так далі. Тобто, мені здається, велика в цьому відношенні велика, так мовити, така великий урок полягає в тому, що ми все-таки навчилися чи вчимося переборювати наслідки Чорнобиля спільними зусиллями. І я думаю, що це дуже важливо. Ну, ось це дуже важливий аспект, на якому ви наголосили щодо того, як ми вшановуємо пам'ять про тих, хто вже загинув, ті ліквідатори, які загинули безпосередньо під час власне усунення наслідків цієї катастрофи, тих, хто помер вже після цього до сьогоднішнього дня, і, ну, зокрема, дають від 4 до 93 тисяч смертей внаслідок Чорнобиля, попри те, що офіційно загинула 31 людина під час ліквідації. Телеканал «Еспресо» у ці дні показує цикл студентських короткометражок школи журналістики УКУ, і я дивлялася ці роботи, одна з них особливо мене шокувала. Це коротка історія, замальовка, документальна, п'ятихвилинна історія похилого чоловіка, який був ліквідатором на ЧАЕС, і який є сьогодні самотньою людиною, дуже хворою, яка пережила багато інсультів, очевидно, внаслідок тої непоправної шкоди для здоров'я, яку завдала радіація. І він говорить про те, що, ну так, ніби і платить держава мені пенсію, додали там останньо 10 чи 20 гривень, чи 50, ніби і скаржить мені нема на що, але хорошого в моєму житті нічого немає. І мені здається, це та сама проблема, яку ми маємо на Донбасі з тими воїнами, які вертаються, захищаючи нашу країну сьогодні, які теж відчувають себе несправедливо обділеними державою і пільгами, її увагою до тих захисників, які сьогодні кладуть життя за нашу свободу. І я думаю, що це, звісно, те питання, на якому зараз маємо концентруватися, говорячи і про пам'ять про Чорнобиль. Що ж, я хотіла б, щоб ми окремо торкнулися аспекту Чорнобилю і пропаганди. 2019-му весь світ зміг побачити катастрофу на ЧАЕС на власні очі завдяки серіалу HBO. Це визнано, ця робота, Чорнобиль визнана найкращим серіалом в історії телебачення, і майже все в ньому це таке, ну, по суті, документальне відтворення тих подій за виключенням деяких постатей або окремих діалогів. І російський телеканал НТВ, звісно, що одразу російською версією на станцію в день вибуху проникли американці, а вибуху винні агенти іноземної розвідки. 30 мільйонів рублів щонайменше видалив на цей продукт російський Мінкульт. І до Олега Бажана запитання. Ну, пане Олеже, яку роль відіграє Чорнобиль в сучасній російській пропаганді? І я хотіла б, щоб ви теж сказали, що думаєте про ту відповідь російську, в чому є її основна мета. Бачимо, що тут ще найменше два аспекти, і комерційний, пов'язаний з Росатомом, і пропагандистський. Я хотіла, щоб ми торкнулися обох і поговорили також про цю досить агресивну позицію монополізації пам'яті про Чорнобиль сучасною Росією. Прошу вам слово. Пане Марія, я суголосний з вашими висновками з приводу того, що фільм, який вийшов на екрани у Росії, це все ж таки має комерційний підтекст. Бо не слід забувати, що нещодавно була відкрита атомна електростанція у Білорусі, неподалік від литовського кордону. Ми знаємо, як у Білорусі реагували на це, боялися так званого нового Чорнобиля,
І тому зрозуміло, що саме російський кінематограф хотів в даному випадку це посилити увагу до саме цієї тематики. Якщо дійсно порівнювати фільми американські і з російським, то дійсно я погоджуюся з тим, що американський фільм, він документально передав події, пов'язані із Чорнобилем. А що ми бачимо в російській версії? Ми бачимо, що це фільм, російський фільм, така собі притча про типового російського мужика, який готовий лізти в пекло, жертвувати своїм життям. Тобто, на мою думку, саме тут ідея, яка була закладена, це, знову ж таки, такими кінематографічними інструментами реалізувати у фільмі так звану міфологему влади. Бо у Росії саме от на цьому найбільше і звертається увага. Я хочу пояснити от свою думку, що от Чорнобиль – це, так би мовити, певний хаос. Так от цей хаос, який долали у квітні-травні 1986 року, можна було, як показують у цьому фільмі, це, звичайно ж, саме силою влади, силою указу. От такими, як кажуть, досить жорсткими, по суті, методами. Тому цей фільм більше, так можна сказати, або дати йому визначення, оцінку російського фільму, що це Чорнобиль, так би мовити, іншими словами, мирний атом по-радянський. І те, що там в центрі уваги, знову ж таки, Америка, американський, власне, співробітник спецслужб, це знову ж таки меседж до і направлений на внутрішнього споживача, що ось Росія знову ж таки одна, от вона в колі ворогів. От і по суті, такі фільми вони грають на те, щоб в якійсь мірі, от знову ж таки, ще раз підтримати, посилити отой путінський режим. Бо путінський режим – це не що інше, як, на мою думку, модернізований ремейк того сталінського режиму. І, звичайно, що за допомогою таких візуальних, кінематографічних форм це все подається. Наша відповідь, я думаю, що в даному випадку ми повинні говорити про те, що все ж таки Росія, яка хоче забрати, приватизувати пам'ять про Чорнобиль, вона насправді країна подвійних стандартів. Бо все одно Україну було залишено сам на сам із проблемами Чорнобильської зони після розвалу Радянського Союзу. Саме ми і разом із Європейським Союзом будували це укриття, де саме цим блоком, який було знищено вибухом у квітні 1986 року. Тобто такими конкретними прикладами ми повинні показувати, що ми не багатослівні, так? Ми йдемо далі декларативних заяв і робимо щось конкретне. У даному випадку підтримуємо це чорнобильців, відповідно, знову ж таки, говоримо про певні соціальні проблеми і їх вирішуємо. Потрошку буду вплітати їх в нашу розмову і запрошуємо знову ж таки тих глядачів, яких в нашій трансляції, які хотіли б, щоб їхні питання прозвучали в цьому обговоренні. Ставте, будь ласка, ваші питання в коментарях і наприкінці ми постараємося їх озвучити. Принаймні зараз у нас залишається вже не так багато часу, тому почнемо їх потрошку підключати. Кетрін Скріпенко запитує, пане Олеже, це, мабуть, до вас, чи є все ж таки остаточне розуміння того, як вплинула ця катастрофа на здоров'я населення, і чи можна порівнювати аварії Чорнобиля та Фукусими, із яких критеріїв? Давайте, може, коротенько просто спробуємо надати відповідь все ж таки на ці питання. Я трішки не дочув. Це мається на увазі в порівнянні із катастрофою в Японії, так? Так, у чому головна різниця і спільне Чорнобиля та Фукусіми, і все ж таки, чи є остаточні висновки науковців щодо масштабів впливу на здоров'я людей
Чорнобильської катастрофи. Взагалі, якщо говорити про цю проблематику, і от якщо говорити про те, чи настільки ми вже дослідили цю тему, чи є в нас якесь певне дослідницьке поле в майбутньому, то дійсно, от поки що залишається відкритим питання це про кількість жертв і про кількість ліквідаторів, які брали участь у саме ліквідації ядерного лиха. Також не до кінця, як на мене, на сьогоднішній день вивчена така тематика, як зростання релігійності серед населення. Це констатували і спецслужби, і відповідно партійні органи. Це зростання міграційних настроїв серед осіб єврейської національності в цей період часу. Тобто, дійсно, ці питання ще треба вивчати, досліджувати, і, на жаль, от не завжди допомагають ті архіви, якими ми можемо оперувати тут у межах України. Треба дочекатися, можливо, того, коли розсекретять в тому числі і документи президентського архіву Російської Федерації, де знаходяться власне свідчення оперативної групи ЦК КПРС, урядової комісії СРСР, бо і на сьогоднішній день ми не маємо можливостей дослідити, вивчити ту кримінальну справу над керівниками Чорнобильської АЕС, яка сталася у липні 1987 року. Дякую. Ми коротенько просто скажемо, як все ж таки, що спільного і що відмінного між Чорнобилем і Фукусімою. Скажемо, що якщо Фукусіма була спричинена потужним землетрусом і не мала тут впливу ані людський фактор, ані недосконалості в конструкції самого реактора, то в випадку з Чорнобилем саме ці фактори вплинули на те, що ця катастрофа сталася. Що ж, я хотіла б, щоб ми також поговорили про меморіалізацію пам'яті про катастрофу, про це також запитують наші глядачі. Зокрема, цікавиться Алла Киридол, якою є семантика пам'яттєвого простору Чорнобиля. Давайте спробуємо подумати загалом, чи потрібний Україні меморіальний центр Чорнобилю і як уникнути ризиків, з якими стикаємося в роботі з темою Бабиного Яру, зокрема в питанні ідеологічного втручання Росії, гейміазації пам'яті і інших. Я попрошу Тамару Гундерову відповісти на це питання і будуть ще інші аспекти, тож прошу Маркіяна Камича і Мирослава вас Слабошпицького підготуватися і до вас війде ще раз. Прошу. Я багато вже говорю, перепрошую, я буду дуже коротко. Звичайно, що такий меморіальний центр потрібен, і мені здається, що він має бути саме в Чорнобильській зоні. Але, знаєте, мене теж турбує така річ, з одного боку, ми це питання пам'яті, увічнення цієї пам'яті і щоб показати Чорнобиль з різних боків, так би мовити, його впливи, його наслідки, його причини, торкнутися теж до них. Але з іншого боку, знаєте, відбувається теж цілком закономірно, що Чорнобиль стає історією, і про нього створюються вже історії своєрідні. Ну і фільм, це ж міні-серіал, наприклад, це теж вже, так би мовити, історія, яка нам розповідається про річ, яка вже була в минулому. А от такі історії різні, вони будуть створюватися чим далі, тим більше, тому що це теж, своєрідна, так мовити, на відстані, на дистанції такі, більшою чи меншою мірою, так мовити, спроби якось відтворити і пояснити те, що сталося. Але водночас відбувається своєрідна така тривіалізація, я би сказала, Чорнобиля. Розумієте, імітація Чорнобиля, перетворення Чорнобиля на кіч, на такий туристичний лозунг, скажімо, та всі хочуть поїхати в Чорнобиль, щоб відчути, так мовити, таке от задоволення, екстрім, так би мовити, походити, полазити, уявити собі, як це могло відбуватися. І зрештою, якщо ця загроза, так би мовити, от власне дискусії навколо Бабиного Яру, навколо меморіалу, як це подавати, як має формуватися пам'ять, так би мовити, про такі минулі речі досить трагічного такого змісту, що значить занурення, чи потрібно це, так би мовити, занурення для того, щоб аж перегравати це все, що відбувалося, чи потрібно, так би мовити, та кнопка, на яку має натиснути якийсь глядач або той, хто відвідує
відвідує зону для того, щоб пережити, так би мовити, оцей от страх і водночас кайф якийсь від того, що він, так би мовити, це все робить. Тобто, знаєте, ці речі здаються фантастичними такими, але насправді вони не є такими фантастичними, тому що ми живемо, так би мовити, в цьому світі, в якому йдеться про те, щоб Чорнобиль і зрозуміти, і пояснити, і як це не дивно навіть, Чорнобиль продається теж в певному сенсі. Так що, дякую. Я хотіла б, щоб ми тут зупинилися детальніше на цьому аспекті, і Маркіяна Камиша прошу прокоментувати. Маркіяна, в одному з інтерв'ю ви порівнюєте гігантські щогли, антен локатору Чорнобиль-2 з Ейфелевою вежею. Говорите про те, що французи зрозуміли потенціал своєї вежі через 23, щоправда, роки, але у нас 30 на носі. У чому, на вашу думку, полягає все ж таки цей туристичний потенціал Чорнобиля, як його зараз розвивати, щоб отримати туристичний продукт, що сприятиме в тому числі і наповненню бюджету, і на екологічні проекти, зокрема. Чи можливо це, на вашу думку, все ж таки, що ми повернемося до Чорнобилю принаймні з тим, щоб відкрити його туристичний потенціал світу? Прошу. Дякую. Я передусім не про туристичний потенціал, я передусім про дослідження, про сприйняття і про глибше його усвідомлення. Зараз постійно говорять, що потрібно криміналізувати нелегальне проникнення в зону відчуження, заборонити унікальний український феномен дослідження зони відчуження нелегально. Але це абсолютно хибна теза. Я би навпаки легалізував піші тур. Звісно, це проблема організувати це, але напрям очевидний. Так, це звучить утопічно, але і зрештою Хрещатик зробити пішоходним – це утопічно, але це було би прекрасно, неймовірно. Тому що люди, які приїжджають в Україну, і українці, які хочуть дійсно глибоко зрозуміти зону відчуження, в момент поїздки, сідання в цей телепорт в автобусі, втрачається повністю ефект паломництва. Не можна в жодному разі ніяким чином відчути зону відчуження і проникнутися до неї здоровою повагою. Я не маю на увазі якимось пафосом, я маю на увазі саме повагою. Якщо ти принісся туди в машині. Так, це утилітарно для якихось дослідників, для людей, які щось знімають, я розумію. Але якщо людина їде за кордон, якщо вона приїжджає сюди і хоче дізнатися про зону відчуження, для неї має бути можливість кількаденного занурення і, ба більше, під час пішого переходу до Прип'яті, 50-кілометрового, людина всотує набагато більше, і якщо поряд з нею буде закоханець в Чорнобильську зону відчуження, дійсно гід, який любить це місце, який за цей час розкаже і все, від минулого до сучасного і до майбутнього, така людина запам'ятає зону набагато краще і зрозуміє набагато краще. І тоді сформується повага до Прип'яті, тому що немає більше поваги до Прип'яті, ніж коли ти приходиш у неї через 50 кілометрів втомлений і любиш її більше за все. Дякую. Я хотіла б, щоб ми торкнулися також і безпекового аспекту, і хотіла б, щоб висловився тут Мирослав Слобошпицький. Як показує 2020 рік, Чорнобиль продовжує забирати життя, його радіоактивні ліси можуть ставати епіцентрами потужних пожеж, і наш небезпечний сусід Росія розробляє найсучасніші дрони для здійснення диверсій, в тому числі з метою дестабілізації і розширення свого політичного впливу. Мирослава, як з цим справлятися і що маємо цьому протиставляти? Як буде з цим аспектом? Це точно питання не до мене, тому що я не є військовим експертом. Стосовно там комеморації, якби меморіалізації Чорнобильської зони, я, оскільки часто там бував, я з кожними своїми відвідами впадав в депресію, тому що, відверто кажучи, знаєте, там нічого зберігати майже практично. Ну, там догоріли якісь села, може Маркіян розкаже, але просто в 90-ті роки, коли я потрапив туди, це був потрясаюча така інсталяція. І потім, я чому кажу, що це модель України, і потім все, що можна було, так би мовити, там здати на метал, знищити і таке інше, що мало естетичну цінність, познищено на метал, як, власне, там, я не знаю, якісь розпилені наші заводи. І однією з проблем є, коли ти приїжджаєш там в Прип'ять, Чорнобиль в
візуальному розумінні місто Чорнобиль, воно практично нічим не видатне. Воно, по-перше, там живуть багато людей, ну тому що це працівники зони відчуження. Там, ну вони не живуть, вони на вартки, але у всякому разі. Це звичайно провінційне місто, воно не дуже відрізняється від інших провінційних міст українських. Там є бар, є, я не знаю, там банкомат на цьому і таке інше, маршрутки, які йдуть на Київ. А сама Прип'ять, сам могильник Росоха, могильник Буряковка, могильник Росоха – це ці кадри чудові, які є, оцей знамениті ці вертольоти там і все таке інше. От, вони розпилені, їх вже не існує. І місто Прип'ять, яке мертве місто, в ньому, якщо як в фільмі BBC, «Земля після людей», Discovery, виріс ліс величезний за 30 років. І будинки, які ну, не підтримувалися, тому що ви розумієте, там мусить бути опалення, ще якісь історії, це відселене місто. Воно абсолютно теж, вони саморуйнуються, там заборонено заходити всередину будинків з техніки безпеки. І це виглядає, виглядає ну дуже плачевно і не дуже зрозуміло, що там, що власне от там от такого... Такого саркофаг, який існував, ну його накрили зараз цією штукою. Це добре з точки зору безпекової, очевидно, але з точки зору естетичної. Тому, якщо говорити про музеїфікацію, я думаю, що необхідна якась, тому що велика кількість, ви мені сказали про, бачите, російський серіал якийсь був, я про як кінематографіст, я про нього не знаю нічого. Я знаю, що зараз наш земляк Олександр Роднянський спродюсував з Данілою Козловською російський фільм «Чорнобиль», де там це саме про аварії, можливо, це більше там якась ну, відповідь на місці. Ну зараз от він в Росії йде, я бачу в Інстаграмі там, я знайомий з Олександром Роднянським есей. Але були фільми там «Бабушка сов Чорнобил» американський, був там короткометражний фільм «Двері» ірландський, який номінувався на Оскара. Був російський фільм видатного російського режисера Міндадзе «В суботу», російсько-німецький, ну і там частково український. Є величезна спадщина, що стосовно кінематографіста, власне, ну ми не можемо не згадати оператора студії «Укркінохроніка» Шевченка, який, власне, помер від, який знімав ці знамениті всі кадри з даху блоку і так, і багато його інших колег, який помер внаслідок. Він отримав тоді радянський приз, такий Ніка був, це був Оскар в Радянському Союзі, створили, і він отримав його посмертно. Ця Ніка стоїть в музеї Чорнобиля, тому що він помер від цих штук. Я думаю, що потрібно в будь-якому разі потрібен якийсь центр, який, ну, якась точка зборки взагалі всього, ну, в усякому разі естетичного, тому що я естетичного, що є, тому що от я тримаю випущений Горбачов фондом альбом німецького фотографа, який просто їхав там і знімав, значить, ці всі потрясаючі речі. Є японці, є дика кількість всього естетичного, є літературний масив, який, я думаю, не є літературою, але й представляє цікавість, бо кожен другий ліквідатор написав мемуари. От. І більшість з них не видані або це. І, звичайно, потрібно якось це все скласти докупи. От. І якось цим працювати, тоді, можливо, з різних свідчень, різних теорій, різних цих штук, виросте велика художнє осмислення, художнє явище, це от Чорнобиль. От що я думав, власне. Алло. Що ж, про безпековий аспект скажу, якщо дозволити я. Ну от є і інші продукти BBC, зокрема такий спецрепортаж, присвячений чорнобильським пожежам, який Еспресо покаже цими днями в своєму ефірі. Там говориться про те, що власне диверсії чи просто запалювання тих масивів дерева через кліматичні зміни, через потепління, вони стають все частішими. Те, з чим ми стикаємося, це
чи радіація продовжує отруювати нашу атмосферу через такі масивні пожежі, які починають траплятися ледь не щоліта. І є, зрештою, технології обтинання цих дерев, їхньої утилізації. І, звісно, це величезний бюджет, але це те, що, напевно, має думати зараз держава, адже хотілося б, щоб вона думала про безпеку не вже після того, як щось станеться, а до не так, як це відбувалося в СРСР, і не так, як демонструється пам'ять про Чорнобиль. Не хотілося б, щоб фраза фізика Легасова з серіалу HBO була про нас. Нагадаю, він сказав, навіщо хвилюватися про те, чого не станеться? Це влучно, треба друкувати це на наших грошах. Тобто не хотілося б, щоб на наших українських гривнях друкувалися такі фрази. Що ж, я хотіла б також сказати про те, що сьогодні Чорнобиль розглядають також як можливий рай для зеленої енергетики. Тут почали останнім часом з'являтися електростанції, і, зокрема, сонячні електростанції, це також є тим потенціалом для цих територій та їхнього використання сьогодні. Ну, а я хотіла б, щоб ми завершили короткими підсумками на тему того, що, власне, через пандемію коронавірусу вже 2 роки наш світ нагадує тотальну зону відчуження, карантин, закриті кордони, соціальна дистанція. Знову переживаємо величезне випробування, масштаби якого зараз наразі важко собі уявити, і, можливо, по кілька слів про те, чи всі уроки Чорнобиля засвоїло людство. Пане Олеже, з Олега Бажина почнемо, і по кілька слів кожен, прошу. Пане Олеже, мікрофон, будь ласка. Пане Олеже, ввімкніть, будь ласка, мікрофон. Так, як для мене, то Чорнобильська катастрофа – це дійсно яскравий ілюстратор тих вад, хиб командно-адміністративної системи. І, звичайно, що саме про Чорнобильську катастрофу треба говорити не тільки, як кажуть, в день саме 26 квітня, але і також на уроках історії. Як на мене, то я вважаю, що саме пам'ять про Чорнобиль треба дійсно перезавантажити. Потрібно, як говорила пані Тамара, відійти, власне, від цього комплексу жертви і більше, знову ж таки, говорити про відповідальність. Треба, власне, знову ж таки, продовжувати вивчати минуле, щоб дивитися у майбутнє і робити відповідні оцінки і екологічної ситуації, і, власне, нашої культури виробництва, тому що, знову ж таки, у час науково-технічного прогресу велика відповідальність саме від людини, щоб вона могла, знову ж таки, правильно побудувати цю систему машина-людина і не допустила в майбутньому ось таких страшних помилок. Дякую, пане Олеже. Тамара Бундарева, прошу, вам слово. Я би хотіла сказати про такі три речі. По-перше, мені здається, справді, що про Чорнобиль варто пам'ятати не тільки в рік річниць, і не тільки в день аварії, а про неї треба говорити і вдумливо розробляти такі концепції, які пов'язані із чорнобильською пам'яттю, із вшануванням Чорнобиля, із наслідками Чорнобиля, бо тут цілий комплекс який стосується справді і переселенців, і цілої їхньої культури, яка з ними пов'язана, і політичних, і екологічних, і інших проблем. По-друге, мені здається, що Чорнобиль нас учить справді такого екогуманітарного якогось ставлення до природи, до навколишнього середовища, навіть до політики, до економіки, до техніки, до науки і так далі. Тобто цей момент, мені здається, про нього варто завжди пам'ятати. І третє, мені здається, що це дуже важливо. Чорнобиль деякі філософи і культурологи називають початком нуклеарної культури. Не те, що це Чорнобиль є на початку всього, скажімо так, але саме Чорнобиль став тим поштовхом, який дуже стимулював і розвинув різні форми власне цього нового якогось осмислення нашої ядерної епохи, нашої постапокаліптичної, скажімо, епохи. І
такі цікавенні, я повинна сказати, виставки, фільми, художні тексти, візуальні різні перформанси і все інше народжуються через освоєння Чорнобиля і в пошуку того, як можна говорити про такі речі, як Чорнобиль, які, і це стосується, так би мовити, власне, теперішнього нашого життя і теперішнього нашого способу мислення, існування в цей інформативний, так би мовити, комп'ютерний і інший час. Так що ці речі всі є дуже важливими. Дякую, Маркіянка. Ми ж прошу вам слово на завершення. Маркіяне. Щось зі зв'язком, поки... Маркіяне, ввімкніть, будь ласка, мікрофон. Нормально чути? Так, зараз чуємо. Для мене передусім важливо, що Чорнобиль не забувають, але і важливо те, що досі зона відчуження залишається живою, досі вона залишається країною закинутого. І так, Мирослав казав, що там... Якісь технічні ускладнення, я на мить буквально перерву Маркіяна і попрошу Мирослава Слебошпицького фіналізувати. Маркіяне, спробуйте приєднатися до розмови ще раз, тому що зв'язок заважає почути, про що ви говорите. Тож, Мирослав, а потім, якщо можна, ви продовжите. Ну, я просто коротко скажу, що, власне, існує неймовірна кількість концепцій там Чорнобиля і там постчорнобиля, і неймовірна кількість аудіовізуальних документів, творів, таке інше і все. І я переконаний, що я не знаю, як, звичайно, щось треба робити, я не знаю, як там можна відреставрувати, ну, скажімо, Прип'ять і таке інше. Але в будь-якому разі я вважаю, що потрібна якась, я не знаю, якийсь, може, мультидисциплінарний там кросмедійний проєкт, який принаймні каталогізує те, що зроблено в усякому разі за останні 35 років в світі з цього приводу, і там це на стиці філософії, я не знаю, фізики, всіх видів мистецтва, там літератури, історії, таке інше, і можливо з цього постане щось. Ну це важливо, це дуже важлива річ, мені так здається. Дякую, Мирославе. І Маркіяне, продовжіть, будь ласка, вашу думку. Так, і для мене дуже важливо кодифікувати зону відчуження у свій спосіб, тому якщо це видання «Оформляндія Чорнотряс», яке зараз у мене вийшло, стало підсумком нелегального дослідження зони, вже готове, то попереду в мене поезія зони і подальше дослідження, так чи інакше. Я впевнений, що я колись повернусь в зону відчуження для того, аби написати про неї свій великий роман. І мене дуже радує, насправді, що з'являються такі фільми і серіали, як HBO, і такі книжки, як книжка Олексієвича. Я дуже чекаю фільм Мирослава, без сумніву. І я дуже радий, що насправді ця тема живе, тому що тут ще є про що говорити дуже-дуже-дуже довго. Так, і говорячи про кіно, про театр, ми ще не згадали, я думаю, багатьох, про мистецтво, можна довго перераховувати ці талановиті проєкти і згадати і вистави, і фільми, створені за мотивами п'єси Павла Ар'є, на початку і наприкінці часів, «Баба Прісі», «Зони», «Сталкер», і фільм «Брама» Володимира Тихого, до речі, мама драматурга Павла Ар'є була лікарем, яка влітку 86-го протягом двох тижнів працювала з бригадою пожежників поряд із Чайковським. Щоб ми зрозуміли Чорнобиль, то про нього було б сказано значно більше. Написано, знято, поставлено, і я думаю, що це ще в нас попереду, це переосмислення. Тож дякую учасникам нашої дискусії «Чорнобильська історія», як ми говоримо і що думаємо про катастрофу 35 років по тому.
Нагадаю, що подія відбулася в межах дискусійного пен-клубу за підтримки Фонду сприяння демократії посольства США в Україні. І учасниками цієї дискусії були Олег Бажан, історик та дослідник, Тамара Гундарова, літературознавиця, докторка філологічних наук і членкиня ПЕН, Мирослав Славошпицький, режисер, і письменник Маркіян Камиш. Провела цю розмову для вас Марія Гурська, ведуча телеканалу «Еспресо». Дякую всім і до нових зустрічей. Дякую.